Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі малята Миколаївського зоопарку, а також мунжаки – новинка експозиції. Про це та інше просто зараз. У теплу пору року у нашому зоопарку людно і гамірно. Ще б пак. Миколаївці і гості міста поспішають помилуватися прекрасними рослинами і, звичайно ж, екзотичними звірятами. Якщо ж вам поки не випала нагода завітати сюди, запрошуємо вас у телеекскурсію. Яскравою подією для відвідувачів і працівників зоопарку щоразу стає поява на світ малюків. Нещодавно у декількох звіриних родинах з'явилося поповнення. 9 апреля в Николаевском зоопарке родился вот этот маленький ослик. Это девочка. Маму зовут Арника, а у девочки еще нету имени. Так что, уважаемые посетители, зрители, давайте имя нашему новорожденному. Одомашнення віслюка відбулося набагато раніше, ніж це сталося з конем. Віслюки були першими тваринами, яких давня людина використовувала для перевезення вантажів. Вже близько 4000 років до нашої ери в дельті Нілу тримали одомашнених нубійських віслюків. В античну епоху ці тварини потрапили до Європи. Нерідко їх утримували заради молока, м'яса і шкіри. До цього часу у деяких країнах вони використовуються для верхової їзди та тяги возів. У цій справі осел має перевагу над конем, бо більш витривалий і може набагато довше обходитися без води і їжі. Цей силач може спокійно тягнути 2/3 своєї ваги, а то й більше, а працювати може 8-10 годин поспіль. Попри все це, віслюків вважають упевтюхами і лінивцями. Говорять, що вона упрямая, може ударить задніми ногами, поэтому оператору треба бути акуратним, щоб зробити саме цей сюжет для вас. У природі тварини годуються трав'янистою та чагарниковою рослинністю. Їх основна риса – невибагливість. Віслюки їдять майже все. Траву, колючки, можуть обгризати гілки чагарників і навіть матеріали, що містять рослинні волокна – тканина, папір, мотузки. А особливо люблять будяки. А чим смакують у зоопарку? Сейчас она будет кушать. Сотрудники отдела дают ей мешку, самое вкусное сено. В мешку входят разные овощи. Пробует уже первую свою еду. Все самое вкусное, все чистенькое для этих маленьких детенышей. Ці тварини погано переносять вологу і взимку потребують сухих приміщень. А ще не люблять шум і галас. Когда посетители находятся около вольеров с малышами, большая просьба не шуметь, не кричать, потому что детеныши пугаются. Смотрите, любуйтесь, наслаждайтесь, делайте хорошие фотографии, но не кричите, так как это малыши, им всего месяц-полтора. Бэби-бум в Николаевском зоопарке начался. На сім'ю віслюків гордовито позирає сусід. Мабуть, порівнює, чий малюк кращий. У родині лам також поповнення. Дитинча з'явилося на світ 12 квітня. Маму зовут Невеста, папу зовут Клим. Эти животные размножаются в Николаевском зоопарке уже не один год. И посетители, которые гуляют около вольеров этих животных, ежегодно могут увидеть много малышей. Древні відомі предки лам і верблюдів з'явилися приблизно 40 мільйонів років тому у Північній Америці. Звідти поширились по перешийках до Південної Америки і Азії. Це парнокопитний ссавець з підряду мозоле-ноги. Відноситься до родини верблюжих. За своїм зовнішнім виглядом лами дійсно нагадують верблюдів. Тільки лами менші і у них немає горба.
Їх шерсть призначена захищати від пронизливих гірських вітрів, тому вона довга, м'яка і дуже тепла. У лам цікавий характер. Вони досить доброзичливі, розумні і допитливі. Але в той же час відрізняються своєю упертістю і дратівливістю. Уважаемые посетители, когда вы будете гулять около вольера с этими животными, будьте осторожны. Они любят плеваться. Но если плюнут, вы получите незабываемые эмоции и впечатления. Ось ця тварина не зводила з нас очей. Ми її тривожимо, чи навпаки, сподобались. Можем предложить вам один совет. Если у ламы, которая смотрит пристально на вас, поднятые уши, она думает, может, вы ей даже понравились. Если уши прижимаются, это животное начинает плеваться. Отходите от вольера, но не ругайте этих животных. А ми і не думали, тим більше, що ці тварини – великі помічники людей. Їх приручили приблизно за 1000 років до нашої ери на території нинішнього Перу і ще й досі використовують для перевезення вантажів через хребти стежками, недоступними для сучасного транспорту. До речі, нав'ючують тільки самців. Головна функція цього животного в природі – це используют их как вьючных животных, масса, которую может понести это животное на себе 50 кг. Лами травоїдні. Влітку їдять траву, молоді листки, кущі та лишайники, віддаючи перевагу соковитій рослинності, в якій міститься велика кількість вологи, вітамінів і мінералів. А взимку харчуються сіном і зерном. У зоопарку для них природна дієта. Основна еда – это сено, мешка – это овощи, мелко нарезанные, кушают они один раз в день. Лами – невимираючий вид. Їх активно розводять у сільському господарстві і зоологічних парках світу. Проте в дикій природі вони знаходяться під захистом держави і охороняються законом. Завітавши сюди, ви можете спостерігати за сімейством лам у будь-який час. В Николаевском зоопарке этих животных можно увидеть и в зимний, и в летний период в открытых вольерах. Если очень холодно, у них есть зимнее помещение, где они кушают. А цей новонароджений потребує вашої уваги і фантазії. Уважаемые посетители, у вас есть возможность назвать детеныша. Детеныш ламы – самец. Все варианты вы можете присылать на страничку Фейсбука в Николаевском зоопарке. Мы ждем. А у кенгурятнику – новосельці. В один з відкритих вольєрів випустили тендітних мунжаків. Цих гостей з Китаю привезли до нашого зоопарку ще у 2014 році, але вони мешкали у закритому приміщенні. Перелякавши теперішніх сусідів кенгуру, оленята обживають нове місце. Відтепер звірят можна побачити на експозиції. Это мунжак китайский. Это мелкие оленечки, которые, в общем-то, примитивная форма оленей. Вот. Эти животные очень интересные. Они представляют собой целую группу животных, которые в нашем зоопарке никогда не содержались. Мы получили пару этих животных, самца и самку. Вот, и сейчас они у нас уже размножились. И вот сейчас мы вам можем показывать, уже в прошлом году у нас родилось 3 самца. Цей вид тварин поширений у Південному Китаї, Тайвані та Японії. На материку мешкає десь 650 тисяч цих оленів. До того ж, вони були завезені до Європи, зокрема у Францію та Англію, де змогли чудово акліматизуватися. У деяких країнах мунжаки є предметом полювання. Їх м'ясо вважається делікатесом. Доросла особина китайського мунжака виростає до 90 сантиметрів у довжину і 50 заввишки. Вот. У них, как и у всех оленей, раз в году меняются рожки, отрастают новые. У них вилкообразные такие рожки симпатичные, маленькие. У самого старшего самца здесь уже кожа на рожках облезла и облиняла, и он уже может бодаться, вот. Пока они агрессию не проявляют. Та рожки – не головна зброя, бо у них добре розвинені ікла до 5 сантиметрів завдовжки, якими вони боляче ранять під час боїв. В природе передвигаются по глубоким травам, вот, они протаптывают себе такие тропочки в джунглях, вот, и они прячутся в этой траве. Поэтому он идет, потом замирает вдруг, вот, и таким образом он спасается от хищников. Едят зверята все, что росте, чи майже все.
Это растительноядные животные. Они питаются различными кустарниками, травами. Может быть, попадаются им фрукты какие-то, корни. Вот, это растительноядные животные. Кенгуру – прибулиці з Австралії. У природних умовах із мунджаками не зустрічається. Тож з острахом спостерігає за небаченою дивовижею із сусіднього вольєра. Можливо, сподіваючись побачити іще одну примітну особливість мунджаків – їх надзвичайно функціональний язик. Еще интересная особенность, они, у них язык очень длинный, и они языком могут облизывать себе даже глаза. Так они ухаживают за своей внешностью. Цим копитним хлоп'ятам приблизно рік від народження, але вони вже цілком дорослі. У зоопарку харчами не перебирають, їдять, що дають. Мы собрали рационы Рижского, Харьковского зоопарка, Калининградского. В общем, мы переписываемся с нашими коллегами. Вот, и мы разработали рацион, который наиболее приближен к ассортименту продуктов, которые у нас есть в распоряжении. Вот, животные съедают эту пищу, хорошо размножаются. Это показатель того, что они хорошо себя чувствуют в наших условиях. Тут без капризів вони дотримуються загального режиму. Режим дня один для всех, у нас как в армии. Мы животных, уборку у животных производим один раз, это утром. У нас идет уборка утром до обеда, практически везде у нас идет уборка. Хоча у природі ці малюки виходять годуватися в сутінках вранці та ввечері, тут харчуються точно за розкладом – тричі на день. Утром ми даємо сено всім животним, або літом зелену масу, траву. От, в обід, в районі обіду ми роздаємо животним, так називаємо, ми називаємо це мішка. Це смесь зерна фуража, сочних кормів. На вечерю – особливі ласощі. Вечером еще раз добавляем или веточки, или венички кормовые, или сено, или зеленую массу. Кто что любит, то кому что положено. Вот это такой рацион у наших животных. И точно так же и мунджаки в нашем зоопарке едят такие корма. Вот. Они не все сразу съедают, они перебирают, они вот гурманы, они выбирают повкуснее, потом остальное оставляют на потом. Вот. Ну, в принципі, вони з'їдають все, що їм положено, і хорошо себе чувствують. Для цих грайливих оленят у вольєрі звели невеличку хатинку, щоб у ній малюки почувалися у безпеці. Тож до холодів їх можна побачити у літньому вольєрі. Всіх приглашаємо посмотреть новий вид в нашому зоопарку – мунджак китайський. От, і дуже цікавий, маленький, крошечний оленьок. У них дуже необычна внешність, дуже ізящні тоненькі ножки, от, красиві великі очі. Інтересні олені. А про інших мешканців Миколаївського зоопарку ви дізнаєтесь вже у наступних програмах.